UA Запоріжжя запрошує вірних Римо-католицької церкви на святу недільну літургію і санктуарія Бога Отця Милосердного у Запоріжжя. Конкафедральний собор Римо-католицької церкви відкриє свої двері онлайн для спільної молитви о 18 годині у суботу, 2 травня. Долучайтеся на телеканалі UA Запоріжжя, а також на цифрових платформах, офіційних сторінках Суспільного Запоріжжя у Facebook та YouTube.